І прямо зараз ми маємо у студії подробиць міністра охорони здоров'я Віктора Ляшко. Пане Вікторе, я вас вітаю. Дуже вдячна за те, що знайшли час. І дуже сподіваюся, що ваші відповіді знизять нашу тривожність, про яку ми з вами розмовляли. Отже, цифри захворювань ростуть. На минулому тижні ваш колега озвучив, як він це назвав, оптимістичний прогноз. І це 60 тисяч людей за добу і майже мільйон людей за лютий загалом. Чи це так справді, чи витримає наша система таке навантаження? Вітаю і бажаю всім міцного здоров'я. Так, дійсно, прогнози показують, що як мінімум вдвічі зросте кількість випадків за добу порівняно з тим, що в нас було восени в ту хвилю. Тобто ми мали 27 тисяч випадків найбільше, ми розраховуємо десь 59-65 отак тисяч. Це будуть щодобово реєструватися під час оцієї хвилі в пікових значеннях. Дай Боже, щоб наші прогнози не збулись, але вони є і до них потрібно бути готовими, оскільки європейські країни проходили пік з омікроном саме з великою кількістю випадків коронавірусної хвороби, яка реєструється. В той же час, що ми бачимо далі? Що при дельті кожен четвертий інфікований госпіталізувався до лікарні. При омікроні тільки кожен восьмий. І ми розуміємо, що це омікрон менш агресивніший, а якщо ще буде більша кількість вакцинованих, якщо ми вакцинацію повернемо добову до хоча б жовтневих цифр, то кількість госпіталізованих до лікарень зменшиться іще в рази. І це не призведе до навантаження системи охорони здоров'я навіть при великих цифрах кількості випадків щодоби. Тому є дві таких ключові речі, які повинен зробити кожен українець, допомагаючи медичній системі пройти цю хвилю коронавірусної інфекції. Перше, це перша річ, це зробити щеплення, або два, базовий курс, або бустерну, якщо пройшло 6 місяців з моменту другого щеплення. Зараз ми до бустерного дійдемо з вами. І друга ключова річ, яку забувають часто, захворів, сиди вдома, не йди в колектив, не йди на роботу, не інфікуй своїх колег, для того, щоб зменшити кількість інфікованих і перервати ланцюжок передачі інфекції. Тобто ваша відповідь – так, ми можемо очікувати на такі великі цифри, а якщо так, то можемо ми чекати, чи можемо чекати на загальноукраїнський локдаун? Ну, ні, ми працюємо в умовах адаптивного карантину. Сьогодні одна область вже перебуває в умовах червоного рівня епідемічної небезпеки. Також сьогодні відбулася комісія ТЕПТНС, де з 27 січня з 0 годин переведено до червоного рівня епідемічної небезпеки Рівненську область. І на Львівську ми також готуємо подання, бо вона переходить по індикаторах для розгляду на комісії ТЕПТНС. Тому те, що ми спостерігаємо сьогодні, підстав для ведення червоного рівня епідемічної небезпеки відразу на території всієї країни немає, але будемо слідкувати за тенденціями. Про червоний рівень епідемічної небезпеки ми не будемо вводити від кількості випадків, оскільки червоний рівень епідемічної небезпеки вводиться саме тоді і на індикатори, які показують завантаженість системи охорони здоров'я. Чим більше буде людей на госпіталізуватись, тим ймовірніше, що буде вводитись червоний рівень епідемічної небезпеки. Але однак, сьогодні червоний рівень епідемічної небезпеки – це не локдаун. Червоний рівень епідемічної небезпеки – це жорсткіші обмеження для невакцинованих людей. Тому ще раз закликаємо, як допомогти медичній системі, так і допомогти економіці країн. Вакцинуватись, і тоді, коли ти вакцинований, маєш ковідний сертифікат, ковідні обмеження для тебе не працюють, і це допомагає розвиватись нашій країні. Зрозуміло. А щодо бустеру, ви кажете, наскільки ця третя доза ефективна і щодо омікрону, зокрема, як наприклад, якщо я зроблю це третє щеплення, який в мене є відсоток, який є шанс, що я не захворію омікроном? Велика Британія, Ірландія і Франція показують, що бустерна доза після омікрону – це 85% захисту від тяжкого перебігу хвороби. Тому ми говоримо про те, що якщо пройшло 6 місяців, робимо бустерну дозу. Це в тому числі і захист проти омікрона. Додатковий захист, який повинен бути в кожної людини. А плюс ще є приємна річ, якщо ви зробите бустер, то в єПідтримці найближчим часом з'явиться і 500 гривень, які ми можемо використати для підтримки сфери економіки, які найбільше постраждали під час карантинних обмежень. Тому вакцинуємось і, можливо, ще й приємні бонуси додаткові до збереженого життя. А розкажіть більше про омікрон. Які у нього особливості, крім того, що він дуже заразний?
Він передається швидше, так. Угу. І особливості, які відслідковуються, людина, яка їм інфікована і потрапляє до лікарні, споживання кисню не таке критично велике, як було при дельті. І це тут для нас це добре, оскільки система охорони здоров'я зможе одночасно приймати більшу кількість пацієнтів, бо навантаження на систему охорони здоров'я буде не таким великим, оскільки ліжко і ліжко з киснем – це зовсім інші підходи до перепрофілювання лікарень. Тому ми маємо надію саме, що в нас все буде добре, бо люди будуть вакцинуватись і менше госпіталізуватись. Особливості такі, які ще характерні для цього штаму. Раніше для дельти ми пам'ятаємо, що була така втрата нюху, один із основних симптомів. Зараз ми бачимо, що для цього вірусу характерні більше симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції, які нам зазвичай знайомі і в епідсезоні проявляються. Але таким характерним, симптоматичним є біль в горлі, який зустрічається більше, ніж в 50% серед захворівших. Це не як з'являється біль в горлі, це не 100% ковід, але в кожного другого з ковідом, омікроном, є біль в горлі. Ви, мабуть, помітили, що після омікрону більше дітей стало хворіти. Чи може це призвести до тотальної вакцинації дітей? Якщо так, то з якого віку? Так, ми помітили, що зараз частка дітей серед усіх виявлених хворих зросла. При дельті в нас було до 6% серед усіх інфікованих. Зараз ми маємо вже 12% серед усіх інфікованих і зросли госпіталізації серед дітей. Тому ми і наголошуємо про те, що в Україні зараз дозволено вакцинувати дітей від 12 років і старше. Підлітки, так. А зараз дуже малюків багато. Але в нас і 12 також багато, тому давайте вакцинувати дітей від 12 років для того, щоб і в них був захист проти, в тому числі, і омікрону, проти коронавірусної хвороби. Поки що ви не думаєте цей вік понизити і малюків? Ні, ми зараз розглядаємо, у нас стратегія 70% досягнути дорослого населення, всі, хто потребуватиме бустерну дозу, зробити бустерну дозу і значно збільшити кількість вакцинованих дітей від 12 і старше. У нас сьогодні близько 200 тисяч дітей вакцинованих, а вікова група близько 7 мільйонів. Ви згадали про Британію. Там зараз відміняють всі карантинні обмеження, не треба маски, не треба сертифікати. Як ви ставитеся до цієї стратегії? Чи можливо вона в Україні? Я це показую як приклад для всіх. А що далі буде? Як будемо планувати? Якщо ми досягаємо показників Великої Британії, проходимо хвилю, то тоді можна і відміняти показників по вакцинації. У них показники охоплення щепленнями близько 80% серед всіх, хто в групі для вакцинації. Це не тільки доросле населення, це і підлітки від 12 років. Тому там і прийнято рішення пом'якшувати, бо вже вони пройшли пік омікрону, іде значне зниження кількості випадків, і вони вирішили відкрити все, що було закрите. В інших країнах, які також кажуть, що пом'якшують карантин, я б хотів би, щоб всі обережно ставились до слова «пом'якшують», оскільки Франція пом'якшує карантин, це дозволяє ходити без масок на вулиці. Ірландія пом'якшує карантин, це дозволяє працювати пабам після 24-ї години. Тому там пом'якшення з нюансами. Дуже вдячна вам за ваш час, за ваші відповіді. Я нагадаю, що з нами у студії був міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.